Привіт, друзі! Сьогодні ми вам розповімо про автомобільне саше Hurricane Silver. Це саше має виточені зелені ноти, які ніжно доповнюються з легким ароматом коноплі у верхніх нотах. У середніх нотах ви знайдете свіжу каву та насичені деревні відтінки, що поєднуються тонким ароматом смоли. А в базових нотах тютюн, амбра та ууд елегантно завершують композицію приємними акордами. Ми з радістю вам допоможемо підібрати ідеальний аромат. Пишіть нам в директ або залишайте заявку на сайті в шапці профілю.